Лампочки без плафонів, водопровід не працює, а системи пожежної автоматики взагалі немає. Рятувальники провели рейд в одній зі столичних багатоповерхівок. Чи зміниться щось після їхньої перевірки? Марія Мельхасан Алі знає. Дивіться, плафон не закритий. Ось бачите те, що воно тут вже горіло, тобто перенагрівалась лампочка, до того, що не закритий плафон. Олена Присяжнюк, інспектор пожежної безпеки, перевіряє одну зі столичних багатоповерхівок. Крокує поверх за поверхом. Грубі порушення на кожному. Скажімо, ця система димовиділення. Така має бути в кожній висоці. Воно не працює. Його не можна провести працездатний стан. Тобто, якщо буде пожежа, воно не буде дим витягувати на свіже повітря. Спускаємося донизу. Тут з'являється представник від житлово-комунального господарства. Показує інспектору електрощитову. Твердить, порушень бути немає. Нигде нету, ні подгорівшого, нічого немає. Утім, Олена одразу помічає обмотані зі стрічкою та скотчем дроти. Це все не повинно бути. Все воно бути повинно запобіжниками закрито. Є спеціальні вручі запобіжники для цього. Відтак пожежний інспектор дивиться угору та звертає увагу. Деякі з дротів уже горіли. Каже, такі треба негайно замінити. Уже погоджуються і пояснюють. Проводку пошкодили, серйозні перепади електроенергії. І ще тоді комунальник усе полагодили, тож нині усе справне. Але от кажуть, що замотане все, так не має бути. Ну, а ізолента – це робочий матеріал. Висновок експерта – цей будинок під час займання украй небезпечний. Попри це, жодного з порушень пожежники не фіксували, бо мета рейду – просвітницька. Рейд був сфокусований на дотримання правил пожежної безпеки і нагадування основних принципів мешканцями-утримувачами житлових приміщень. Комунальники гарантують, недоліки виправлять, утім кардинально змінити ситуацію не обіцяють. Хотілося б, звісно, щоб воно відбувалося з фінансування з міста, щоб була, напевно, якась цільова програма повноцінно по відновленню. Вартість ремонту – сотні тисяч гривень, а їх узяти – ніде, нарікають у комунальному підприємстві. Мар'я Мельхасаналі, Артур Коноваленко. Перші про головне.